Пізнай приказку. Перевір себе. Великій рибі в глибокій воді плавати. Орел мухи не ловить, а слон за мишею не ганяється. Великому возові велика й дорога, більшому хистові більший простір. Упізнай приказку. Перевір себе. Видно пана за халявами, з висоти пташиного польоту. Пізнати ворону за пір'ям, орлиний клекіт здалека чути. Упізнай приказку. Перевір себе. Вік живи, вік учись. Не вчися розуму до старості, але до смерті. Учитися ніколи не пізно. Учись, на старість буде як знахідка.